Дозвольте звернути увагу держав-учасників на проект резолюції «Положення з правами людини в Криму і місті Севастополі. Україна», який був прийнятий Третім комітетом Генеральної асамблеї ООН 18 листопада. Серед іншого, він закликає Російську Федерацію забезпечити безперешкодний доступ міжнародних правозахисних механізмів, а також СММ ОБСЄ на територію тимчасово окупованого Криму. А вот посол США в ОБСЕ Джеймс Гилмор выразил обеспокоенность из-за принудительного помещения крымчан в психиатрические больницы. Во время выступления на постоянном совете ОБСЕ в Вене он отметил, что таким образом Россия преследует политических оппонентов и активистов на оккупированном полуострове. Ми висловлюємо серйозну стурбованість з приводу зловживань, вчинених Росією щодо кримчан, включаючи використання примусового поміщення до психіатричних установ як форму переслідування і покарання політичних опонентів і активістів, через обшуки в приватних будинках і підприємствах в Криму, що належать кримським татарам, і через застосування тортур для отримання неправдивих зізнань за політично вмотивованими судовими переслідуваннями. Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру «Політика». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Представители различных правозащитных организаций уже на протяжении 6 лет говорят о необходимости допуска мониторинговых миссий на территорию оккупированного полуострова. Однако мы понимаем, что препятствием тому есть путинская Россия. Вот все же, как вы думаете, какова вероятность того, что мониторинговые миссии попадут на территорию Крыма? Или же это в нынешних условиях нереально? Я думаю, що Україні простіше буде повернути Крим повністю в склад цілісної держави, ніж допустити ці місії. Росія розуміє, які злочини вона там робить, і якраз таки наявність цих місій стане доказовою базою правопорушень, порушень прав людини, знущань, які сьогодні тортури, які відбуваються в в'язницях, переслідування національних меншин і багато чого іншого, що сьогодні Росія робить на півострові. Тому для них принципово важливо не допускати, скажімо так, сторонні очі на цю територію, тому що по великому рахунку Росія там займається злодіяннями. І сам захват, і те, що вони там роблять, це якраз такі статті міжнародні, і тому зрозуміло, що нікого вони туди пускати зараз не збираються. Це для них навіть не питання переговорів, для них це навіть не питання дипломатії, це просто глуха, німа позиція. Угу. Давайте подключим к нашей дискуссии еще Романа Громика, менеджера з міжнародних зв'язків Центру прав людини ЗМІ. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. В очередной раз на заседании ОБСЕ представители Украины призвали Россию допустить на территорию оккупированного полуострова международную мониторинговую миссию, в частности, мониторинговую миссию ОБСЕ. Насколько это реально, как думаете? Практика останніх 6 років показує, що шанси на такий допуск близькі до нуля. Це принципова позиція. Крим залишається вже 6-й рік, по суті, чорною дірою в плані моніторингу ситуації з правами людьми на карті Європи. Тому я не думаю, що позиція Москви зміниться. І це для них принципове питання. Адже вони розуміють, що мандат, відповідно до якого ці місії мають право моніторити в Криму, він розповсюджується на території всієї країни. І в такий спосіб Росія не може допустити визнання того, что Крым – территория Украины, и допустить ці миссии. Помните, на прошлой неделе спикер МИД РФ Марина Захарова сказала о том, что мы не против допуска мониторинговых миссий на территории Крыма, только на наших условиях. Вот что это может быть, что это может означать? Пане Микола. Це спроба маніпуляції. Так, це спроба маніпуляції, тому що є певний порядок, за яким місія може перебувати на території Криму. Я можу продовжувати, так? Так, звичайно, ми слухаємо вас. Тобто є певний порядок. Росія спробує зманіпулювати цим питанням і зробити вигляд, що вони допускають насправді моніторингову місію, але вони хочуть, щоб вони летіли з Москви, тобто всупереч законам України. І безперечно, що місія на таке не погодитись не може. Її мандат дуже чітко виписаний, і є така процедура, як вони мають туди потрапити. Їхні дії не можуть бути обмежені, не можуть бути продиктовані МЗС Росії. Тому це просто спроба маніпулювати, і ці розмови ні до чого не ведуть.
В законний спосіб потрапити місія в Крим не може вже 6 років, і я не думаю, що зможе найближчим часом. Пане Микола, это такая вот попытка легализации оккупации полуострова очередная? Дивіться, пані Захарова відома пропагандистка, яка не має нічого спільного з реальними спробами запустити моніторингові місії на окуповану територію. І повністю погоджуюсь з Романом і з вами, з вашим питанням про те, що це буде використовуватися з точки зору пропаганди як легалізація перельотів, як легалізація порушень санкцій, так, і для того, щоб потім виставляти на міжнародній арені, мовляв, ось дивіться, ось ці представники таких країн роблять так, тому ми закликаємо знімати санкції, тому що вони безпідставні, тому що решта представників ваших країн роблять ось такі правопорушення. Тому зрозуміло, що Росія просто так нічого робити не буде, в неї одна ціль – це продовження окупації. Росія просто хоче перетворити в мілітарну базу, і моніторингові місії там точно їм не потрібні.